Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Голодування на знак протесту проти нового керівництва Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького оголосила одна з його акторок. Після завершення контракту жінку звільнили, як вона вважає, незаконно, адже не запропонували їй контракт продовжити. Жінку підтримали двоє колег. Сьогодні вони вийшли на Хмельницький майдан Незалежності на знак протесту. Наша кореспондентка наразі з'ясовує усі деталі ситуації. Подробиці вона розповість у підсумковому випуску новин о 19-й. У 10 дворах хмельницьких багатоповерхівок завершують капітальний ремонт. На 20 прибудинкових територіях його закінчили. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Кожного року ми збільшуємо кількість виділених коштів на капітальний ремонт прибудинкових. Цей рік став не винятком. Якщо говорити про такий вже на сьогодні далекий 16-й рік, то тоді ми виділили 4 мільйона на капіталку. В 17-му там було десь в районі 10, минулого року ми освоїли 22,5 мільйони, і цього року маємо 26,5 мільйонів. За ці 26,5 мільйонів плануємо відновити близько 30 прибудинкових територій, 20 ми вже зробили. Більше про капітальний ремонт прибудинкових територій розповість моя колега Наталя Сідова у наступних випусках новин. До кінця року в Хмельницькому з'являться дві нові розумні зупинки. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. Зупинку з будованими електронним табло, USB-входами та камерою відеонагляду інвестори встановлять на двох локаціях – «Оазис» та вулиця Панаса Мирного, розповідає Андрій Бондаренко. По камерам бачить оператор, який нам встановлював зупинки, інвестор, як працює, чи дотримується графіків руху. Так само бачить і наше управління транспорту за допомогою програми, чи вчасно приїжджають транспортні засоби. Як я вже казав, контроль за допомогою розумних зупинок дав нам можливість більш дисциплінувати перевізника. І як я вже казав, саме от на підставі цієї роботи ми визначилося з розірванням договорів. Пасажир звикає до графіку, пасажир приходить на зупинку вже в той момент, коли він знає, що в цей час буде тролейбус чи маршрутка. Андрій Бондаренко додає, міська влада створює алгоритм переходу на великогабаритний транспорт. Це має зменшити кількість малих маршрутних таксі з наступного року. Є доручення міського голови, в нас же на виході програма, алгоритм переходу заміни маршруток на великогабаритні автобуси, ми його скоро представимо громадськості. Ну і ще раз хочу зупинитися на тому, що ми розпочали процедуру придбання в лізинг великих автобусів. Ну, принаймні, зараз ми говоримо про 15 одиниць транспорту. Хмельничан запрошують на ретроспективну виставку плакату. Відкриють її сьогодні о 15-й годині у Хмельницькій міській раді. Про це повідомив автор виставки, художник-графік Володимир Карвасарний. В експозиції представлені плакати на різні теми та різних років, які написані гуашю. Плакат має свій поліграфічний розмір 1 м на 70 см. Техніка виконання гуаш. Теми – політичний плакат, соціальний, культурний плакат, пов'язаний з охороною пам'ятників архітектури, історичних пам'ятників нашої області. Ну, політичний плакат тут – загальнополітичний плакат. Щоб є плакат, який відображає, скажімо, сучасні думки. На відкритті ретроспективної виставки плакату працюватиме наша знімальна група. Подробиці дивіться у випуску новин о 17-й. Лабіринт значень під такою назвою у Хмельницькому обласному художньому музеї відкривається виставка київського художника, почесного академіка Національної академії мистецтв України Олександра Дубовика. Про це повідомила директор музею Ольга Долінська. За її словами, у Хмельницькому митець свої роботи представить вперше. Перше у наших стінах експонується персональна виставка Олександра Дубовика «Лабіринт значень». Олександр Дубовик – це легендарний митець-шістдесятник. Це один із стовпів вітчизняного авангарду, один
а можливо і кращий художник України за версією Арт-галереї України. Це патріарх українського живопису. І те, що ми маємо честь виставляти його роботи, це дуже вагомо для нашого закладу. Виставка живопису київського художника Олександра Дубовика відкриється сьогодні о 17-й годині у Хмельницькому обласному художньому музеї. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!